З нагоди різдвяних свят столичний житловий комплекс Central Hills вирішив надати можливість українцям здійснити свою мрію вигідніше. Відтепер до 22 грудня кожен, хто мріє про власний куточок тиші та комфорту, має можливість стати власниками житла за вигідними умовами, незалежно від обраного способу оплати. Чи це буде 100% внесок, чи розтермінування. Нажимайте, відкривайте. Житловий комплекс Central Hills розташований всього за 7 хвилин від центру Києва на зелених схилах Багринової гори у Голосіївському районі. Цей особистий оазис площею 12 гектарів відкриває захоплюючі краєвиди на Лису гору, Печерські пагорби та річку Дніпро. Житловий комплекс бізнес-класу, котрий буде включати в себе 6 багатоповерхових будинків висотою 25 поверхів, і з всією внутрішньою необхідною інфраструктурою. Це підземний паркінг дворівневий, торгівельний центр, фітнес-центр, зона спа, футбольне поле, тенісні корти, зона відпочинку, барбекю, прогулянкові зони, різновікові дитячі майданчики. І основною перевагою цього комплексу буде те, що вся територія комплексу буде звільнена від авто, і рух автомобілів буде організовано під землею. Інфраструктура Central Hills буде розрахована на повноцінне життя без виходу за межі комплексу. Від інноваційних укриттів на -2 рівні підземного паркінгу до активних розваг. Кожен аспект продуманий для найвибагливіших мешканців. Також Central Hills надає спеціальну пропозицію для наших військовослужбовців та їхніх сімей. Знижка 12%. Тож встигніть заощадливо зробити собі подарунок під ялинку. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».